Виставка картин прямо на підлозі одного з торговельних центрів міста. У такий спосіб вінницькі студенти вирішили привернути увагу до своєї творчості поза навчанням. Художню експозицію вони назвали «Студентський погляд». На роботи студентів можна не тільки дивитися, а й купувати ті, що сподобались. За ініціативи студентського парламенту Вінниччини сьогодні відбувається відкриття першої художньо-мистецької виставки «Студентський погляд». Таким чином, студентський парламент Вінниччини ініціював відкриття нових талантів в художньо-мистецькій сфері. Тобто тут можна побачити і художні роботи, і хендмейд, і в усіх напрямках взагалі образотворчого мистецтва. Ми вирішили відкрити першу студентську художню виставку, там, де дійсно зібралися картини тих студентів, які займаються художнім мистецтвом, і дати можливість їм реалізувати свій творчий потенціал. Те, що тут різні вузи, це дуже добре, тому що студентська молодіж може поспілкуватися між собою, представити свої роботи, тим більше, що роботи самі по собі цікаві, різнопланові. Тут ми бачимо і Петриківський розпис, і ікони на бійці, і живопис, і декоративне прикладне мистецтво. Тобто кожен студент, який представляє по-своєму, цікавий, творчий, і якщо вони будуть працювати так в подальшому, у кожного з них є рівні шанси чогось досягнути. На одній з картин я хотіла зобразити, тобто, свій стан душі, можливо. Іноді, знаєте, емоції, вони потрібно їх виражати якимось чином. Ну, для мене це моє мистецтво. Вони виконані у стилі модерн, ну, тому що мені це найбільш такий близький стиль. З синіми волосами це, мабуть, також був як крик душі. Вона була намальована літом під час веселого відпочинку. Ми знаємо правило, що на картину потрібно дивитися так, щоб вона падала в очі. Ну, дивитися можна просто прямо, можна дивитися під низ. Тому ми вирішили підійти творчо, нестандартно, неформатно. І здається, що нам вдалося. Крім представлення своїх робіт, студентам також надали можливість підзаробити на своїх картинах. Так кожен бажаючий може придбати роботу, яка йому сподобалась. Сергій Кошарський, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».